Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Малиновий сезон в самому розпалі. Жовта малина, така ремонтантна, вже вона раніше була, спіла. Тут уже і червона підтягнулась. Один сорт. Вона така, оця менша, то така більш кисліша. Букети в малині, все як мається бути. От. Але найбільше я полюбляю ось цю. Це звичайна колишня малина. Чесно кажучи, ти її за літо й втомишся збирати. Бо вона все спіє і спіє. Отак я на неї подивилась. Мені дуже захотілося якогось такого легенького тортика. І зверху прикрасити желе фруктовим, саме малиновим. І я зараз назбираю і червоної малини, так зверху розкласти, і жовтої. З жовтою буде саме желе, а червона буде просто вже прикрашати тортик. Ну що ж, я збираю малину і гайда на кухню готувати торт. І так, червоної малини я стільки вибрала, ну вона нам, звісно, вся не знадобиться. Я тут такі гарненькі крупні екземпляри виберу наверх на торт. Із жовтої малини я зварю саме желе, щоб воно було прозорим. І воно таке не дуже кисла, ця малина. Я думаю, що лимонного соку ще додам. Таке цікавішеньке було. Так, для самого тіста нам знадобиться 1 стакан цукру, стакан 250 мл. Все будемо рахувати. 1,5 стакани борошна, 3 яйця, 1 чайна ложка соди і стакан сметани. Жирність тут не має великого значення. Перемазувати будемо сир. У мене кілограм 100 грам. Ну, скільки будете мати? Ну, все одно, чим більше, тим краще. Засолоджуємо цукровою пудрою, тому що цукор не встигне розтанути в сирові, тому солодимо цукровою пудрою. Желатин нам буде потрібен як і для сиру, ну, так і для желе, яке буде поливатися зверху. Ну що ж, приступаємо. Зараз спочатку замісимо тісто. Духовка вже розігрівається на 180 градусів. От, форма підготовлена. Залишається нам тільки тісто замісити. Спочатку розбиваємо яйця. І всипаємо цукор. Добре розмішуємо. Ну так, збиваємо. Цей рецепт у мене записаний як бісквіт. Ну, йому вже, як і всім моїм рецептам, як то кажуть, роки і роки. Ну, звісно, зараз я вже знаю, що це не бісквіт. От, і не так він печеться. Але я вам скажу, не гірший, абсолютно не гірший. Ще легше готується. Тому добре-добре розбиваємо цукор з яйцями. Ну, так собі, просто добре розмішане яйце з цукром. Так, викладаю сметану. Я так наклала з гіркою, бо тут вона така густа, що до кінця не дійшла. Чайна ложка соди нам потрібно загасити або оцтом, або от у мене лимонний сік. Загалом я завжди соду гашу. Не знаю, як кажуть, про всяк випадок. Ніяких ароматизаторів в тісто я не додаю, тому що буде пропитка потім, ну, також таку лимонненьку, фруктовеньку зроблю. Не потрібно вже тут більше зайвих смаків. Все, додаємо борошно. Ну, все одночасно, не, як то кажуть, не бухаємо в тісто, поступово. Добре розбиваємо, щоб не було грудочок. Ну, така консистенція такої густої сметани.
Форму застелила пергаментом, діаметр форми 26 см. І я вже розказувала про такий свій лайфхак. Ці форми протікають. От буквально якісь там пів міліметра зазор, і вони протікають під час випікання. Тому я застеляю спочатку фольгу, а тоді пергамент. І от буквально от цього пів міліметра вистачає для того, щоб вони не протікали. Змазала вершковим маслом, просипала борошном. І все, ставлю випікатися, а тим часом займусь сиром. Зараз занесу. Ще відразу поставлю зварити малину. Так, взяла стаканчик, просто для вас відміряти, скільки буде малини. Але це все, як то кажуть, на око. Можна брати консервовані якісь, ананаси там, чи інші ягоди, чи фрукти. Так, 1 стакан. І 1/4 частина стакану. Можливо, 1/3. Можливо, я так помилилась. Залью водою. Зараз просто ставлю на вогонь, щоб такий собі зварився такий собі компотик. І хай собі схолодає, потім будемо проціджувати. Сир. Він такими, він хоча і м'який, він не перетоплений. Я його все одно зараз візьму, перекручу на м'ясорубку. І так поки що і залишу. Вже змішувати з желатином будемо після того, як коржі у нас трошечки прихолонуть. Випечуться, прихолонуть, тому зараз заправляти не буду. І желатин кондитерський, він також дуже швидко набрякає, тому я вже його залью пізніше. Забула ще, буду розмочувати ще вода і вершки сюди підуть. Вершків тут небагато, і це вже за вашим бажанням, як ви хочете, щоб було. От я ще трошки розведу вершками. Наше тісто спеклося, коржик, було в духовці 35 хвилин. Ось вже прихолонуло, тільки я ще не виймала з форми. Зараз поки що займаємося, нам потрібно заправити сир, а для того, щоб його повноцінно заправити, нам потрібно розчинити добре желатин. Я його замочила, тут 15 грам. 15 грам для желе, яке буде зверху торту, замочила, і 15 грам сюди в сир. Тільки що я маю підозру, що це був швидкорозчинний желатин, бо я бачу, він не такої консистенції. Я купую просто на вагу, і там не пише, швидко він розчинний чи ні. Але невеличка не біда. Зараз налью вершків. Можете молоко, можете воду, це вже як вам що. Я навіть не буду казати вам скільки, пів стакана тут. Скільки нальєте. Ще дивлячись, який у вас сир. Чи ви можете, як то кажуть, собі дозволити туди налити більше рідини, чи ні. Ставлю зараз на вогонь, просто доведу до такого теплого стану, щоб буду безперервно помішувати, щоб желе розчинилося, желатин розчинився. От і все. Желатин розчинила, все. Таке ледь-ледь тепле. Головне, щоб желатин сам розійшовся. Так, спочатку сир засолоджую. Не можу вам сказати, скільки сюди всиплю. Будемо бачити. Все залежить, якої солодкості ви хочете надати кремові. І наскільки кислий у вас сир, і наскільки солодка цукрова пудра. Тому перемішуємо і час від часу куштуємо. 2 всипала, то абсолютно не відчувається. Ще 2. Ще 2 всиплю. І цього буде достатньо. Тобто разом на кілограм 120, по-моєму, грам було в мене. 6 столових ложок цукрової пудри у мене йде. Так, сир повинен бути такої кімнатної температури, хоча він у мене вже дуже довго, все одно ще миска така холоднувата від нього. Бо якщо буде сир з холодильнику, то
желатин, який ви зараз будете от вливати, він зразу буде братися грудочками. От ми, бачите, потрошечки так вливаю і розподіляю відразу по сирові. Він такий теплуватий. Ми не повинен відразу застигнути. Все ретельно перемішуємо. І зараз все будемо збирати наш торт. Ой-ой-ой, хтось же тут хотів згоріти чи що? Ні. Такий у нас знизу получився, бачите, все відразу відстає. Він дуже такий ніжний, такий хиткий, дуже обережно треба виймати. Так, зараз ми його розріжемо. Думала, що на 3 буду різати, але так от дивлюсь, що, мабуть, ні. Все-таки на 2 розріжу. Немає такого довгого ножика спеціального, щоб так розрізати. Ну, думаю, так також вийде рівно. А якщо у вас немає такої форми, щоб розрізати торт, то ну, якось вже там собі рівно так по кругу намітьте. І можна цим ниткою далі. Ну, все, розрізаний. Все, далеко не ховаємо цю форму, бо потім будемо ще ж заливати желе. От. Верх буде трошечки більший із-за горбика. Не знаю, можете його зрізати. Але ні, я сиром вирівняю і буде в нас рівна поверхня. Сироп обов'язково будемо просочувати сиропом, тому що із крему тісто вологу не візьме, тому що крем буде зараз сам по собі застигати. 4 столові ложки цукру, 6 столових ложок води в каструльку довели до кипіння, просто отак от, щоб воно тільки-тільки ворушитися стало. Ну, от, і весь сироп. Можете додати там ще якісь собі смаки, але тільки коли він вже прихолоне. В гарячий сироп не додавайте. Вже на ходу застигає. Ну, так, плюс-мінус, я так наполовину його розділю. Бока змазати. Ще верх вирівняти. Тут там трошки більше треба залишити. Так, боки всі обмазала, але тут ще трошки сиру лишилося. Можна лишити там окремо собі в креманку, десь хай застигне, а я вже, хай вже. Буде, що буде. Все накладу доверху. Перед тим, як заливати верхній шар уже желе, торт потрібно поставити в холодильник, щоб оця от сирна маса вся також застигла. Якщо зараз будете заливати навіть холодним желе, то ну, таким буде мутним. Сир буде доверху підніматися. Ну, якось так. Зараз, поки ще оця маса не схопилась, я викладу малиною, ну, щоб вона, якщо десь там сир буде заходити, щоб вона вже так малину закріпила. Що я вам хочу сказати, мої хороші? Почала прибирати зі стола, думаю, що це в мене за рідина така в стаканчику? Це пропитка, яка мала бути в торті. Так що, будьте уважніші, ніж я. Вже, звісно, я його назад розбирати не буду. От, пропитка, вже все. Ну, як все, можливо, нам цукор знадобиться ще для розведення желе. І зараз викладемо малинку, то я вам покажу ще в чому у нас помилочка сьогодні. Отак я хочу закласти отак от повністю всю площу малинкою. Ну, задумка така, що вона мусить закріпитися зараз. Щоб потім в желе, як ми будемо заливати, вона не вспливала. Будемо бачити, або потрошки будемо желе заливати. Ну, ось так я його заклала. Все, відправляю в холодильник. От. Ну, а тепер показую ще одну помилку. Я нарвала жовту малину. Ну, чомусь я її ніколи окремо не варила. Вся малина йшла разом. У мене був розрахунок, як то кажуть, я художник, я так бачу, що малина на торті червона, я заливаю жовтим желе. Ви бачите, який колір цього відвару вийшов? Фіолетовий. Малина жовта, відвар фіолетовий, все.
Взрив мозку. Ну, буде собі такий хороший компотик. А я, як то кажуть, прошвирнулась по своїх запасах, знайшла банку ананасів. Там все ж таки сік жовтий. От його вийшло 1 стакан цілий і ще 1/3. Ну і що ж робити? Додамо цей сироп, який у нас нікуди не пішов. Все одно я ще мала додавати сюди воду, ну і цукор. От. І, ага, вже желатин застиг. Ну і додаю наш желатин 15 грам. Відправляю на вогонь, щоб просто отак от желатин розчинився. Тим часом наш тортик буде прихолодати, от, а желе ми все одно будемо заливати вже повністю холодне, щоб не потік торт. Так що іду, заварюю і чекаємо, поки торт прихолоне. Бачу, тут ще частинки ананасу плавають. Ну, побачимо, чи їх залишу, чи краще пересідити. Приймемо рішення. Так, сир наш прихолонув. Дивіться, він такий аж як резиновий. Ну, зажелювався. От, ананасове желе я все-таки процідила. Там такі з ананасів такі лахмітки плавали. Беремо ацетатну плівку. От. І обкручуємо її навколо торта. Якомога так щільніше прижимаємо. Ну, зараз ми ще і кільцем дожмемо. Ну, але все одно. Висота моєї плівки 10 см. Значить, абсолютно достатньо для такого, здавалося б, великого торта. Тут, можливо, трошки в бік желе затече. Мені не дуже страшно буде. Ну, кільце нам тут просто потрібно, щоб тримати сторони оці торта. Так загалом. Якщо у вас немає такого кільця, то от в ту форму, в якій пеклося, так само наростити борта і назад її одіти ту форму, щоб трималося. Ну, все, здається, все захолонуло, акуратно наливаємо. Тече, все одно тече. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Значить, що робимо в такому випадку? Бачите, все одно протекло. Треба було ставити на силікон. Відправляємо його застигати в холодильник. Що ж, оця все, що зараз є, що розподілилося, зараз застигне. Тоді, якщо раптом оце желе там трошки більше застигне, то його підігріємо, ну, просто до такого, щоб воно було рідке. І будемо заливати знову. От я оце навіть не чіпаю, я його потім отако можу взяти, якщо застигне, і також розплавити. Ну, якось так у нас сьогодні. Залишила застигнути желе. Я перед тим, як в холодильник поставити, трошки тут ще ложкою якби вичерпала. Воно просто на ходу застигало це желе, тому що сам торт то вже холодний. Ну, побачимо, що буде. А цю порцію я в холодильник не ставила. Ну, вона така от ще, що можна залити. Самі більші малинки, я бачу, що не покриються желатином. Зато ці всі так покриються. Ну і все, залишаю застигати. Зараз тільки кульки лопну. А то так і будуть. Набралися десь повітрям. Ну, застигне він зараз швидко. О, чим більше роблю, тим більше бульки робляться. Не чіпаю. Мій мучений тортик. Все, ставлю в холодильник і застигає далі. Наш торт простояв в холодильнику цілу ніч. І ви бачили на відео, що я заливала желе, і ягідки були ще зверху. Це я всього використала пів-літри желе. Але, ну, от щось мої домашні все-таки захотіли, щоб все було покрите желе, всі ягодки повністю поверхня, тому я доробила ще пів-літри желе і долила ще зверху. Ну, це вже за вашим бажанням. Так, дивимося, що у нас вийшло.
Так, наш торт гарно тримає форму, ну, тому що у нас і крем з желатином, і зверху у нас желатин. Ну, зараз побачимо, що у нас вийшло всередині все-таки. Нагадаю, що я забула просочити коржі. Ну, ви ж моїх помилок вже не повторюєте, все-таки уважніше ставтеся до своєї випічки. Ну, зараз побачимо, як це повпливало загалом на вигляд і смак. І так, перший шматочок був викрадений на дегустацію, бо вже не сила було терпіти. Тож вам показую вже другий. Те ж уявляєте, як з вечора торт стоїть в холодильнику, ну як же ж його не скуштувати? Трошки мене відкришилося тісто. Ось такий він у нас в розрізі. Так, відразу наріжу всім шматочки. Перший вже пішов на дегустацію. Ось такий він у нас в розрізі. Ну, скажу чесно, я вже куштувала. Тому так, те, що коржі не були просочені, це йому трошки заважає. Він тут вийшов суховатий. Але все одно дуже смачний. Малина дає таку кислинку, сирний крем вершковість. Ну, ось так були б ще просочені коржі, то, як то кажуть, ціни б йому не було в базарний день. Але для домашнього торта я вважаю, що це все одно хороший результат. Ну, отож, дивіться. Можливо, це відео надихне вас на випічку. Звісно, що будьте уважніші, не такі, як я. Вдалих вам експериментів і натхнення на приготування. До побачення, до зустрічі в нових відео.